Доброго дня! Безперечно, у житті кожної жінки існують моменти, коли вона приходить додому, чоловік нібито ще по роботі, діти також у своїх справах, і вона залишається сам на сам, сама з собою. А навколо стільки тем цікавих, про які хотілося б поговорити, а поговорити ні з ким. Так ось, забудьте про самотність, просто вмикайте телевізор і шукайте нашу програму «Жіночий клуб Парадьошки». Сьогодні у моїй студії чарівні жінки. Я запросила до себе жінок різного віку і різного статусу, але їх об'єднує одне – вони є всі мамами. Хочу вам представити наша Марічка, яка стала мамою у 44 роки. Наша Наталочка, яка також стала мамою, але з різницею у віці у 25 років, тобто материнство вона здобула у 18 років. І пані Олена, наша старша медсестра, консультант, яка має безпосередній контакт з усіми мамочками, скільки років їм би не було, і в скільки років вони б не народжували. Тобто їхні діти, і вони самі завжди у неї на очах, і великою мірою здоров'я тих дітей залежить саме від неї. Я би хотіла запитати моїх дорогих матусь. Скажіть, будь ласка, коли ви були дівчатками, ви уявляли собі, ви моделювали взагалі своє життя? Ви могли собі якийсь план передбачити, коли ви вийдете заміж, коли ви станете мамою? Як це було? Як відбувалося це? Наталю? Ну, каждый человек мечтает, когда, ну, еще маленький, он как бы себе все просчитывает, да, начиная там от профессии, понятно, что когда он замуж выйдет, какая у него будет свадьба, в каком он будет платье, и когда у него будет дети. Это же нормальное явление. Но, к сожалению, жизнь поворачивается совершенно по-другому. Поэтому, хотя, мне кажется, что можно и смоделить. Все зависит от характера человека. А як відрізнялося, як моделювалося взагалі те життя, так? Я, до речі, я хочу сказати, що Наталка у нас, вона режисер лялькового театру, в неї дуже творча, дуже гарна, відповідальна професія. Тобто, я підозрюю, що плани на життя будувала трошечки інакше, вона, аніж так, як воно склалося. От, Наталочко, розкажи, як планувалося, а як складалося? Розкажи свою історію, а далі ми послухаємо історію пані Марічки. Ну, як ви плануєте? Ну, я не люблю взагалі планувати. Я такий чоловік достатньо взбалмошный и живущий сегодняшним днем. Поэтому у меня была только одна мечта – стать актрисой, а все остальное уже как-то… Это... Ну, так случилось, что… Не-не-не, я дуже любовь. Прошу, не так случилось, а будь ласка, ми такі от жони, нам треба все в подробицях. Як все було? Як ви зустріли? І скільки разів, так? Ну, жарти жартами, але нас насправді цікавлять деталі. От, напевно, ти була студенткою. Коли це сталося? Ні, я можу сказати, що якраз студент… Студенчество у меня было гораздо позднее, но вот хочется просто сказать вот молодым мамам, когда я стала молодой мамой, я думала, вот и хорошо, вот и замечательно, мы с ребенком будем друг друга больше понимать, потому что, как бы, ну, мне кажется, какое-то взаимопонимание, но оно так и есть, действительно так и есть, как бы все супер-бупер, вот, так что пока мои соклассники... Соклассницы и друзья ходили учиться в институт, то я, значит, ходила с колясочкой. Но я ничего не потеряла, по большому счету. У меня все это было, и студенчество, и замечательные годы, но только уже у меня был ребенок. Он болел? Ну, когда болел, я хочу сказать, что мне очень мама помогала, мама и папа. Ну, вот это самое дело, главное. Когда помогает, когда рядом мама, да. Когда рядом папа, когда бывает есть муж, бывает нету мужа. Но если он поряд, я буду по-украински, мне досить важко. Да. Если он поряд и он вас разумеет, то вам, звичайно, легче. Але если вы одна, то це дуже важко. Ні, чому? У мене був чоловік, все нормально. Ну, я і просто... була рядом мама. І була рядом мама. Я от хочу сказати, велике. Що саме головне – це мама, яка рядом. Звичайно. Тому що, мені кажется, якщо дитина рождається, ну, как бы, в любом возрасте ты как бы можешь родить, но по-любому должен быть человек, который бы тебе помог. И ну, мама это как никогда просто необходимо. Вот у меня сейчас там коллега, у нее появился внук, и она просто бросила все и поехала, конечно же, помогать дочери, потому что родился внук, это большая часть. Так, поэтому, конечно, огромное спасибо маме, потому что многое, а по молодости ты вообще ничего не знаешь, однозначно. Но если так сказать, вот я просто уверена, что вы зададите этот вопрос про материнство, когда оно-то лучше, постарше это, оно все прекрасно. Потому что, когда человек ждет ребенка, это первое, нужно думать о том, что появляется новый человек. Правда же? Это новая жизнь. И это просто великолепно. Как бы, ну, я как считаю, что в любом возрасте материнство – это прекрасно. Правда, Наташа, але ще коли дивися, коли ти молодий,
і ти от завагітнів, бувають і такі випадки, ти завагітнів, мама, ти з дитинства вихована так, що мама каже, ото мені тільки попробуй, я тебе з дому вижену і все. І от появляється страх. Ну, страх, звісно. Розумієте, появляється да. такий страх, що жінка ладна в той момент піти на аборт, жінка ладна в той момент виносити так, перетягуючись, щоб ніхто не бачив, потім викинути, жінка здатна задушити і таке інше. Тобто ви хочете сказати, що в такому віці дуже важливо відношення старших людей? Звичайно, звичайно, це треба виховувати в дитини з самого маличку, що і в якій би ситуації ти не оказався, мама завжди буде поруч і завжди тебе зрозуміє, і завжди ми будемо з тобою, яка би ситуація не склалася. Оце дуже важливо у молодому віці. Хочу сказать, что мне, наверное, просто повезло, потому что у меня замечательные родители. Слава и мама, Богу. И папа, и все меня очень поняли и поддержали. Ну, спасибо им огромное за это. Страх был, конечно же, потому что это было много лет назад, это было 25 лет. Тогда таких, как бы, сейчас уже гораздо проще выйти молодой в 17 лет замуж. Ну, согласитесь, Звичайно. Да? Как бы, тогда это было все очень, как бы... сложновато і, звісно, куча розговорів і все остальне. Ну, Наташа, у нас на Закарпатті, вибачте, перебиваю, у нас на Закарпатті школу закінчив, значить маєш вийти замуж. То, ну, може бути, ну, не знаю, наверное, мені, ну, как бы... Якщо дівчина в 20 не замужа, то вона вже стара, так що ви нормально якраз ще встигли. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми говоритимемо про те, чи взагалі існує оптимальний вік для народження дитини. Адже у середньовіччі жінка, яка не народила до 18 років, вважалася вже старою і пройшло багато часу, допоки змінилися наші погляди і зараз дедалі більше жінки народжують після 30, а то й після 40, нічого дивного в цьому нема. Давайте послухаємо, що мені відповідали на це чоловіки на вулиці. З економікою зв'язано. Якщо людина собі не може дозволити, ну, якби людину, ну, її обезпечити дитину свою, то тоді навіщо? Напевно, так правильніше. Кожна людина має бути готова до цього вчинку морально. Тому, ну, це є етап життя, до якого необхідно підійти морально. Тобто не народжує, коли дитина. Народить, коли доросла. Я буваю часто в Китаї, тобто я там живу, постійно роблю, да? І Китай, там жінки народжують теж, як ви говорите, 30-40. Ну, в них там обмежено кількість дітей, да? А наші жінки, тобто у нас така, ну, нас, це я не можу повести прямо до жінки, тому що є общий менталітет. Мені його треба воспитати, мені його треба вивчити, да? Оце наростає. А у нас люди забувають, що дитина не просить у тебе ні учоби, ні скільки ти заробляєш. Головне, щоб ти давав їй любов. Дитина, звичайно, має бути усвідомленою, але затягувати дуже далеко теж нема. Бо ж 40, напевно, і 50 – це вже трошки вже пізнувато. Якщо, кажеш, можливо, якісь вагомі причини, то немає. Але якщо це є можливість і свідомий вибір, то краще це, напевно, робити все-таки до 30 років, щоб коли вже і на ногах стоїш, але в той же час і дитина бажана. В сучасному світі, якщо ти не зробив якийсь старт кар'єри, потім щось зробити, це буде, якщо взагалі можливо, або це дуже важко. Тому жінки починають в основному спеку от, робити своє життя, будувати, а вже потім, коли щось не збудувало якийсь баз, вже створювати сім'ю, навколо якого щось може використовувати базу, щось може потім розвинутися. Тому, як на мене, вони, ну, це сучасний світ, він міняється, він змінюється. Марічко, я хочу запитати тебе. Я, наскільки знаю твою історію трошечки, я знаю, що твої пізні, так би мовити, так пізні, ну, в даному конспекті, ну, ми вже аспекті розглядаємо їх не як пізні, а в принципі як нормальні, бо вже не існує такого поняття, як пізні роди, так? Я знаю, що вони були мотивовані не тим, щоб стати на ноги, щоб зробити кар'єру, там, заробити грошей і так далі, щоб обрости якимись статками. У тебе були інші обставини, так? І я хочу, щоб ти розповіла нам свою історію. Ви знаєте, я все життя дуже любила дітей, але так сталося, що я пішла, вивчилася, приїхала в Ужгород, мені дали роботу, гуртожиток, працювала я в хорошому колективі, в жіночій консультації. Працювала, роки йшли, ну, знайшла я свою судьбу, хорошого чоловіка,
І тут не виходить, не виходить. Ми зверталися в Івано-Франківськ. Давалось би навпаки, в такому середовищі лікарському. Тобто була... сама медсестричка і сама мала би знати, як собі допомогти. Так часто кажуть, що от ти працюєш сапожник без сапог. Ну, все життя я просила Бога. Моя мама дуже старенька, вже вчора їй виповнилося 78 років. Ми дуже просили Бога, чоловік дуже хотів. От таких важливих не було в мене хворіб. Ну, не виходилося, не виходило. І тут... Тобто відповіді лікарі дати не могли? Не могли дати, не могли дати. Я тут дуже і вес набирала, може щось гормональне, і на фоні того, і в мене і цукор з'явився. І тут я вагітнію. Вагітнію. Всі здивовані, що просто так, я 5 років вже нічого абсолютно не приймала, нічого, я вже просто надії не мала. Але тобто все це вже сталося раптово, без всякого лікування, вже все так, що всі склали були, руки, як то кажуть. Склали руки, думаю, ну як Бог дав, так дав, ну вже будемо, ну що робити. Я хочу ще раз наголосити вам, що наша Марічка завагітніла в 44 роки. За фахом вона медсестра, тобто я зрозуміло, вважаю, що вона добре знала, на що вона йде. Я хочу запитати пані Олену, так, яка так само має відношення до діток, до мам. Давайте обсудимо і проаналізуємо. Всі за і проти таких родів. У Марічкиному випадку, я трошки знаю її історію, звичайно, це так. Звичайно, це її щастя. Вона стала посміхатися частіше, вона стала, як ви кажете, дійсно молодою, вона над тою дитинкою молиться, вона вже, оця любов, знаєте, ну, як кажуть, і на заході вони так і планують дітей, коли вже, ну, як кажуть, виросли, ви щось можуть дати, вже все мають, вже це. А для неї це було дійсно Божим даром. От вона до цього відноситься, вона цю ляльку носить і постійно повторює «моє». От з такою ніжністю, з такою любов'ю. Оця вагітність, оці роди пройшли, і вона настільки любить цю дитинку уже, можливо, і не материнською любов'ю, а любов'ю бабусі. А от зараз я хочу сказати, що дійсно жінка, яка взагалі не має діток, це є дар Божий, який би він не був. З другого боку, якщо подивитися в плані народжувати в 44 роки третю дитинку, четверту дитинку, це не має змісту. Немає змісту тому, що, як пише статистика, це раз ви після... поступово, перепрошую, переходите вже до тих, якби, трохи негативних сторін питання, тому що в кожному питанні є плюс і є мінус. Я впевнена в ній, що яка б ця дитинка не народилася, вона б несла свій хрест до кінця. Але ж буває, що є двоє-троє діточок, які здорові, які це ні, то вони хочуть. Я вас трошки переб'ю, ви знаєте, у мене завагітніла, і мене положили в обласну лікарню, у мене і сахар піднявся дуже високий. Після сахара у мене зріння, сказали так, або робіть переривання, або будете повністю наполовину, або повністю будете не мати зору. І як ви вийшли з цієї ситуації? Я дуже зразу налякалася, далі я сказала, я готова на всякі муки. Хай осліпну, але я буду мамою стану і я буду мати дитину. Коли я почала народжувати, після родів у мене повністю зріння є, цукровий діабет повністю знятий. Я дуже себе добре почуваю, я весела, я кожну секунду Бога прошу за ту дитинку. Наталочко, скажи, будь ласка, скільки твоїй дитині зараз років? 26. Прошу. Скажи мені ще таке, якби зараз так випадково трапилося, так, що ти би знову опинилася при надії, як то кажуть, при надії, так? Як би ти на це реагувала, як би ти поводилася? Ну, абсолютно хорошо. Я думаю, що хорошо. А от як ти гадаєш, психологія твоя особисто, вона пройшла який шлях? Тобто була б різниця у вихованні тієї дитини і зараз та дитина, яка би умовно, скажімо, народилася? Звісно, от ви дуже добре сказали, що помимо, от уже в 40 рождається не тільки как бы, материнський інстинкт, а вже інстинкт бабушки. Це дійсно так. Мені кажется, що чим старше жінка, тим більше вона в ній. Любить це однаково, але отношення совершенно по-другому. Просто молодо. Оно легче. Легче переносится, когда дети болеют, правда? Легче переносится, когда там какие-то неприятности. Легче, это все легче. Когда ты становишься старше, естественно, ты же как бы прожил певный период жизни, да, какой-то определенный. У тебя есть какие-то мысли, ты переживаешь за что-то. А в молодости все легко. Просто все легко. Я правильно говорю? Правильно. Дуже правильно вы кажете.
Пані Олено, я хотіла запитати, скажіть, ось до вас приходять різні мамочки, так? І приходять зовсім молоденькі, 17-річні, а може ще й молодші, і приходять мамочки, і 40-річні, і 12-ти, так, так, так. От ви маєте змогу безпосередньо в тому всьому брати участь, спостерігати, не тільки їм надавати допомогу, як масаж, консультації і так далі, але ви спостерігаєте за їхньою психологією. От ви можете сказати, чим відрізняється мама до 18, скажімо, від мами, яка вже більш в такому зрілому віці? Ви знаєте, я не можу сказати, що вони прямо відрізняються чимось. Дуже важливо, я вже це завжди кажу, в якому середовищі виховується ця дитина. Розумієте, якщо ця дитина народжується і виховується у повній сім'ї, у любові, у добрі, то ця дитина і в 16, і в 17, і в 20, і в 50, вона знає цінності сім'ї, вона знає, як себе поводити в будь-якій ситуації, вона знає, що робити в цій чи іншій ситуації, знає, до кого звернутися. Якщо ж ця дитина народилася у неблагополучній сім'ї, в неповній сім'ї, у сім'ї сирота або напівсироти, або з будинку, як я кажу, коли віддали в сваляву. Розумієте, в цих діток дуже рідко, хоча гени свою партію роблять завжди, але в цих діток завжди не вистачає чогось. В них бракує от тої любові, у них бракує тих знань, у них бракує тої впевненості в собі, яка є у діток, які, кажу, виховувалися в повних сім'ях. І тому завжди діткам тим більше треба допомога. І завжди ці дітки звертаються частіше, тому що вони в такій ситуації, вони не знають, вони як ті кішки загнані в угол, вони не знають, що робити, не знають, куди звернутися. Їм здається, що от раз їх тоді предали, як по-українськи, зрадили, то всі люди навкруги, вони є поганими, вони є злими, вони недоброзичливі. І от таким діткам дуже треба допомога. Ми послухаємо, що про період дітонародження думають наші жіночки. Кожна жінка має народжувати дитину сплановано. Найкраща мама – це та, в якої дитина з'явилася тоді, коли вона планована. Тоді мама недречівлива, вона дорожить своєю сім'єю, своєю дитиною. Дитину треба народжувати, коли ще молода жінка, з якого там 25 років, я думаю, що вже то 100% треба. Якщо жінка в такому зрілому віці вирішила народжувати, то я думаю, що це щастя, це тільки від щастя народжується в такому віці діти. Хотілося б, звісно, пораніше родити, точніше так, 25. Тобто для жінки це ідеальний біологічний возраст для народження дитини, тому що це пік її розвитку. Но... В позднем возрасте сейчас тенденция действительно такая происходит, наверное, потому что хотят создать семью более крепкую, чтобы ребенок не страдал, когда по молодости поженились и вот развелись. В Европе народжают после 40, и мы на двоюродный статус 40 років, першу дитину народила, и все чудово. Это правильно, потому что, как у нас делают, в 20 лет родила, и ни специальности, ни образования, потом зависишь от мужа. Почему? Потому что ребенок растет, ему все больше и больше надо, а ты уйдешь от него куда? В поле? Ну куда? На съемную? Кто будет платить за съемную? А так, ты уже до 35 лет получила образование, реализовалась в профессии и в 40 лет родила, кому хотела, и ты знаешь, что этот ребенок будет расти с какими-то условиями, хотя бы одетый, обутый, накормленный, и ты знаешь, как на него выделить внимание, если ты не можешь выделить внимание, если там занята работой, то ты можешь нанять няню. Я думаю, это уже сознательное материнство. Женщина уже многое видела, сделала карьеру, где-то была, и больше времени может посвятить своему ребенку. Наталочко, не знаю. Я шокована так само, як і ви. Я бачила вашу реакцію, ваші очі, коли ви слухали відповіді жінок, яких я перестріла на вулиці, так? І я щойно, от я бачу щастя і радість в твоїх очах, які світяться, так? І я розумію, що це зовсім не про тебе. Тобто у своїх 18, коли ти народжувала, я переконана в тому, що в тебе ти, напевно, ще не встигла отримати ні освіти, ні жодних матеріальних статків у такому віці, ну рідко коли трапляється. От скажи, як ти можеш прокоментувати те, що говорять жінки? Ні, ну просто, розумієте, якщо мені, ну, це моя позиція.
позиция в жизни. Если человек в жизни что-то очень хочет, то ребенок не может быть помехой. Если ты к чему-то стремишься и хочешь этого достигнуть, и хочешь... Я понимаю, что сейчас очень сложно как бы и с работой, и устроиться, но все равно, мне кажется, желание – это превыше всего. Ну, это мой девиз как бы в жизни. Если стремиться к чему-то, чего-то хотеть, и люди, которые меня как бы окружают, они тоже вот как бы поддерживают этим. А материнство, я говорю, в любом возрасте хорошо. Некоторые, кстати, рожают сначала вот молодыми, а потом уже более старшими. Правда, есть много таких случаев. Но тем не менее, просто тот, который позднее, ему больше любви досталось. Потому что не больше любви. Больше внимания, как бы так. А, собственно... Ну, я так думаю, що якраз те, про що каже Наталка, це якраз дуже має безпосереднє відношення до Марічки, адже такої кількості, напевно, любові, як отримує наразі її дитинка, так народжена вже в такому зрілому віці, то рідко яка дитина взагалі може отримувати. Я, знаєте, що, любі жіночки, хочу вас запитати. От вам тест, перевірка. Наталко, а ти пам'ятаєш першу реакцію твого хлопця, чоловіка, я не знаю, в якому він був тоді статусі. От що він сказав? Його перші слова, коли ти йому сказала про те, що ти про надії. Що, це дуже хорошо. Тобто, как бы, все було прекрасно. Тобто, його нічого не смутило? Ні те, що, можливо, буде чогось не вистачати? Ну, звісно. Ні, я вважаю, да, по молодості я согласна, що, ну, діло не в цьому, все одно. Вас не займало те, що, можливо, вам буде не вистачати грошей? Ну, чому? Можливо... Ми думали об этом, понятно, що, я думала, що і родители, не всі, как бы, ну, имеется в виду, что даже при всем том, что мама, папа мне помогали, и как бы его родители помогали, но тем не менее, понимаете, это все равно удар, как бы ты же думаешь для ребенка, вот школа закончилась, сейчас пойдет учиться, а план-то рухнули просто на корню. Не знаю, я всегда думала о том, что это новая жизнь, это человечек, который должен жить, вот и все. Тобто це вас не спинило? Маричко, те саме питання до тебе, заключне питання. Ти пам'ятаєш реакцію? Я навіть уявити у своїх фантазіях не можу радість того чоловіка, його реакція, коли він дізнався, що ти нарешті після таких страшних потуг, так і після 44 років намагання завагітніти, це трапилося. Ти пам'ятаєш його обличчя, його очі? Якими вони були? Він стояв, я кажу, так чесно тобі кажу, я вагітна. А він каже, то каже, Бог нам дав, каже, представляєш, які ми будемо щасливі, коли я її побачу, коли ти народиш. Звісно, коли я лежала в реанімації, він подивився на мене, він дуже-дуже плакав. Дуже плакав, і дитинка з'явилася дуже у мене хороша, улипчива, всі її люблять, на вулицю виходять, дайте мені Катьку, тетя Маша, дайте мені Катьку потримати. Потримати просить. Потримати. І мені кажеться, що всі, хто мене знає, всі були такі здивовані, радісні, всі мене вітали, всі в роддом приходили. Пані Оленко, скажіть, будь ласка, от яке напутнє слово треба дати тим мамам, неважливо якого вони віку, так? Якщо це молоденька мама, то, напевно, їй як нікому потрібна підтримка старших людей. І це не має бути тільки медсестричка, консультант, до якого вона прийде, так? Напевно, це має бути величезна, в першу чергу, підтримка вдома, правда? Звичайно. Так само, як і тим старшим мамочкам, які так само, може, хтось боїться, хтось переживає, хтось боїться якихось хвороб. Це вже інший аспект питання. Зараз ми не будемо говорити про ці негативні речі, так? Це вже питання до лікарів, які їх супроводжують впродовж періоду вагітності і так далі, так? Тобто, зрозуміло, що є якісь негативні сторони, але так чи інакше, їм завжди треба дати якесь напутнє слово, щоб вони не боялися цього кроку. Звичайно. Я вже говорила на початку програми, що самим важливим у житті кожної жінки і кожного молодого хлопця, який зустрічається з дівчиною, яке буває спонтанно. От так сталося в житті. От так сталося, ну, завагітніли. Але ж вони кохають одне одного, вони хочуть бути разом. Підтримайте їх, будь ласка, підтримайте своїх дітей. Не дайте їм зробити помилку, про яку ви, можливо, будете шкодувати все своє життя. Тому що після першого аборту ваша дитина може більше дітей не мати. Це один крок. А от жінкам після 40, я хочу, які мають діток, не народжуйте. Тому що всі ви знаєте, що як ми зношуємо обув, так зношується наш організм. Зношуються хромосоми, як в чоловіка, так у жінки. Зношується наша статева система, так скажемо. І тому завжди є ризик народити нездорову дитинку.
Хоча кажу, якщо це перша дитинка і вона бажана, мама буде нести свій хрест у будь-якому випадку. Але якщо є можливість цього не робити, не робіть цього. Оце моє напутнє слово. Ну, це, я думаю, вже індивідуально до кожної. Так, тобто кожна жінка має певний стан здоров'я. Любіть своїх дітей, це бережіть дуже... їх. Я хочу сказати наступне у завершення нашої програми. Ви знаєте, хтось із мудрих людей сказав, коли жінка народжує дитину, це ще не означає, що вона стає мамою. Це все одно, що коли в тебе вдома стоїть рояль, і ти себе вважаєш піаністом. Так от, дорогі жінки, абсолютно неважливо, в якому віці ви народили дитину. Головне, щоб у її вихованні ви ставали справжнім віртуозом. До побачення. З вами була я, Вікторія Андросів, і мої чарівні жінки-парадьошки. До наступної зустрічі.